28 липня у Коростені у парку Дрівлянському біля пам'ятника князю Володимиру відбувся святковий молебень з нагоди Дня пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира та відзначення 1033-ї річниці хрещення Київської Русі України. 1033 роки тому, у 988-му, святий рівноапостольний князь Володимир охрестив Київську Русь. Це знаменувало новий етап розвитку держави і докорінно змінило хід її історії. У світлі сьогоднішніх реалій звернення до Бога стало потребою для кожної людини, а православні традиції, які приніс на рідну землю великий князь Володимир, міцно вкорінились в Україні, дозволяючи народу рости духовно. Наші пращури з народу себелюбивого стали народом боголюбивим. Тобто вони приобрели найцінніший дар, найбільший дар вони приобрели істинно живого Бога. І от в купелі цій наш народ народився для життя Ісусом Христом, і до цієї пори це життя не припиняється. І сьогодні наша присутність є свідченням того, що князь Володимир зробив правильний вибір, і саме православ'я зберегла те істинне вчення, яке преподав Христос Спаситель в Священному Письмі, і через апостолів було проповідано по всій вселенні. Хочу побажати, щоб віра наша лише міцніла, щоб ласка Божа, благословіння було на всіх вас, на наших рідних, близьких, на нашій державі. Усвідомлюючи, яке глибоке і славне коріння ми маємо в усіх куточках нашої держави 28 липня з нагоди Дня пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира та відзначення 1033-ї річниці хрещення Київської Русі України, лунала молитва за мир в Україні, за єднання в любові до Бога та до ближнього. Коростенці пишаються своєю історією тим, що князь Володимир, хреститель Київської Русі, має пряме відношення до нашої Дрівлянської землі, наголосив міський голова, вітаючи громаду зі святом. Я вас щиро вітаю 1033-ї річниці хрещення Київської Русі. Наша православна церква несе велику місію духовну. Вона об'єднує, вона вчить нас любити один одного, жити в повазі, жити в умірі, жити в добрі, в терпінні, чого ми всім нам бажаємо. Тому, шановні, я всіх вас вітаю з цим святом, всім нам, нашим родинам, нашим дітям, внукам. Бажаю доброго здоров'я, бажаю, щоб Бог благословив нас на гарні справи, щоб допомагав нам всім разом. Хрещення Київської Русі України – це знакова подія для кожного з нас. Тож нехай яскраве світло віри надалі наповнює кожне серце любов'ю до ближнього та дарує сили на майбутні добрі справи на благо України.